Сьогодні в Україні День пам'яті та примирення, а завтра – День перемоги. З 2015 року ці дні ми святкуємо у новому європейському дусі. У радянські часи існував міф, що СРСР самостійно переміг у Другій світовій війні. Наразі світ, а разом з ним і Україна, поволі позбавляються цих міфів. Потроху відходять паради, змінилися зміст і символіка свята. Краще збагнути події минулого та докопатися до істини допомагають історики. Сьогодні у студії відкритого заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Валерія Лавренко. Вітаємо вас, Валерія. Розкажіть, будь ласка, у Європі саме 8 травня символізує перемогу над нацизмом, бо цього дня Німеччина капітулювала у Другій світовій війні. Тобто, якщо правильно розуміти, 9 травня – це міф і варто вшановувати загиблих саме на день раніше? Ні, не міф. Просто розбіжність 8 і 9 травня зумовлена хронологією підписання капітуляції. Власне, 7 травня була перша спроба підписання беззаперечної капітуляції у Реймсі. І, власне, від Радянського Союзу підписував цю капітуляцію генерал Іван Суслопаров, який не мав таких повноважень і не мав директиви від Москви підписувати цю капітуляцію. І, власне, тому Сталін наполіг на ще одному підписанні капітуляції, яке відбулося у передмісті Берліна Карлсхості. І відбулося воно о 23.43, 8 травня. І, відповідно, за Берліном це була 23.43, а за Москвою це була 01.43. Тобто, таким чином, беззаперечна капітуляція, яку визнало радянське керівництво, була за московським часом підписана, ну, дійсно, 9 травня. У 2004 році, 22 листопада, Організація Об'єднаних Націй видала резолюцію, якою вона рекомендувала, окрім днів перемоги і днів визволення, вшановувати дні пам'яті і примирення. І от з 2015 року в Україні встановилась така практика, коли ми розділяємо День перемоги над нацизмом 9 травня і День пам'яті і примирення, коли ми вшановуємо переважно жертв війни 8 травня. А що слід розуміти під примиренням? Під примиренням слід розуміти те, що нам, сучасним, наше минуле не заважає комунікувати, не дивлячись на те, яку б сторону не займали наші предки. Тобто, що сучасні українці цілком можуть бути в одному військовому підрозділі, і українець зі Львова, чий прадід був бійцем УПА, і українець Дніпрачий, прадід був бійцем Червоної армії. Ті люди, які мають, ну, дуже різні трагічні історії сімейні Другої світової війни, що вони спільно можуть комунікувати і навіть можуть спільно виступати на одній стороні в військовому конфлікті, що ми бачили в рамках протистояння України російській агресії на сході. Скажіть, будь ласка, символом Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги став червоний мак. Чому саме ця квітка і що вона уособлює? Мак символізує жертву, віддану на алтар війни. Це такий європейський символ. В принципі, він був присутній і в вітчизняному наративі. От, наприклад, там далеко не ходити, в Севастополі на місцях боїв розповідали, що тут росте багато маків, тому що тут було пролито багато крові. Тобто цей символ, він, ну, в народній пам'яті існував, ну, і на наших українських теренах. В Британії є така практика, що мак у вигляді значка можна купити за завищену суму, за 5 фунтів, це, ну, багато достатньо, але ці 5 фунтів потім йдуть на підтримку ветеранських організацій. Я думаю, що, ну, Україні, в принципі, подібна практика б не завадила. Дякую, що завітали на відкритий.
Сьогодні говорили про День примирення та День перемоги, про вшанування подвигу українського народу та його внесок у перемогу. У студії відкритого була заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею Дмитра Яворницького Валерія Лавренко.